В кінці місяця моя жінка народить хлопчика. Майбутній батько Максим нині неабияк збентежений, готується до нового життя. По психологічну та інформаційну допомогу почав ходити до тато-хабу. Тато-хаб – це такий хаб, він багатогранний. Готуємося до пологів фізично, практично. Ми збираємо ці необхідні речі в роддом. Цих всіх речей я просто не знав. Ми робимо тут дуже важливі справи. І робимо їх саме, по-перше, з чоловіками. Пан Юрій – фахівець із понад 10-річним стажем. Разом із колегами надає чоловікам, батькам психологічну допомогу. Велика війна їхні страхи та проблеми поглибила. Я б виділив таку проблему, як проблеми у стосунках з партнеркою, з партнером на відстані. Тобто жінки з дітьми виїхали за кордон, вже це пройшло більше року, або є дуже зараз багато є проблеми з роботою, там людей звільнюють і треба шукати, де заробити гроші. Психологи тато-хабу допомагали вимушеним переселенцям, особливо в перші хвилі торік навесні, коли знесилені люди виїжджали з Маріуполя та Херсона. Його найскрутніші професійні випадки, зізнається, це загибель дружини. Чоловіки, наприклад, втрачали дружину, вона помирала, і чоловік залишався, наприклад, з дитиною або з декілька дітей, вони приїжджали до нас у Запоріжжя в пошуках безпеки. Таким чоловікам доводиться брати на себе ролі матері, і вони ж про це могли не знати до цього. Формат групових зустрічей у тато-хабі – наче посиденьки давніх знайомих. Тут кожен може поділитися скрутою. У мене зараз це працює настрій гарний, це взагалі якісь протилежні речі. Тож нарешті можна хоч відволіктися від цього дурдома. За кілька років існування тато-хаб Запоріжжя, що реалізується благодійним фондом «Посмішка.UA» у партнерстві з UNFPA, фондом ООН у галузі народного населення та офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і за фінансової підтримки Швеції, вже надав допомогу більш ніж тисячі майбутнім та нинішнім батькам, у тому числі онлайн. По-перше, впровадження відповідального батьківства, залучення татусів до процесу виховання дітей, правильної злагодженої комунікації з своїми партнерами, з дружинами, і так само попередження гендерно зумовленого насильства. 33-річний Максим напередодні народження сина тут добре затямив, не варто зловживати колисанням немовляти на руках та пустушкою. А як назвуть малюка, поки з дружиною вирішують. Поки Максим буде Максим Максимович, ми так вирішили, що ми, коли його побачимо, якщо він буде не Максим, то воно якось прийде. Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти СІТВ, єдині новини.